Готова. Ходили ми купляти портфель мені, канцелярію. Вчитися мені не хочеться, не дуже. А купляти там мені дуже подобається. Читала я книжки. Поліанна була книжка одна, ще була «Пригоди Тома Сойера», «Аліса в країні чудес» і «Аліса в задзеркалі» ще. Ну, і ще «Чарлі шоколадна фабрика». У нас хороші умови, хороший клас і хороша вчителька. Соскучився за друзями, хочу з ними швидше побачитися. Хочу більше знань отримати, щоб потім вирости кимось відомим. Прочитав 2 книги за літо. Ми купили портфель, пенал, ручки, олівці. Ми дуже хочу в школу. Зібрати шкільне приладдя, одягти, взути, медичну довідку виходити, клопоту батькам школярів напередодні нового навчального року додалося. Та й морально треба налаштуватися. Готові, збиралися, купили рюкзачок, все як має бути. Звісно, дитина розслабилась з літні канікули, не дуже хоче, але в нас попереду навчання, танці, ну все подряд. На ремонт ми нічого не здавали, знаю, що нам нові парти поставили, але це не за наш рахунок. Лише наш довідомо довели, що нам нові парти поміняли. Практично готові. Та як все, зошити, книги, ручки, пенал. Стандартно. Морально – ні. Ні я майже, ні він майже не готові морально. Це точно. А то діти – то і діти. Вони би ще хотіли відпочивати. Піддержуємо обов'язково. Все рівно треба підталкувати, бо діти розслабляються через літо, звісно. Але треба, щоб вони трошки відпочили, і підтримка повинна бути. Головне – закалити здоров'я дитини, і все. А то, що читає, це теж великий плюс, бо тяжко дітей зараз, коли вони в телефонах сидять, в телевізорах сидять. 16 277 учнів, з них 1770 – першокласники. Сядуть за парти у 554 класах ужгородських шкіл у новому навчальному році. Це на 409 школярів більше, ніж минулого року. 19 серпня і включно до 23 серпня працювала комісія Ужгородської міської ради. Провели моніторинг готовності всіх закладів освіти міста Ужгорода до нового навчального року. Підписані акти готовності, тобто всі наші 54 заклади готові до прийому дітей. Перші класи готові до прийому своїх маленьких учнів. Закуплено для них нове сучасне обладнання, меблі сучасні, парти, дидактичні обладнання. Ще закінчується робота про закупівлю комп'ютерного обладнання для учителів. Коштів на це було виділено 3 мільйони 886 тисяч. І відбувалося на умовах співфінансування 70% із державного бюджету і 30% – це 1 мільйон 165 тисяч гривень із міського бюджету. Наразі майже всі ці кошти освоєні. З 2 вересня на дітлахів чекають зміни. Так, шкільна форма вже не обов'язкова в гардеробі школярів. Можете носити вільний одяг. Учні перших-четвертих класів мають іти в школу та додому у світловідбиваючих жилетах. Наразі розробляється механізм реалізації цього нововведення. Оцінки учнів не можна оприлюднювати у класі на загал. Це особиста інформація, тобто персональні дані дитини. Тут цього наші заклади освіти вже дотримувалися у повній мірі і у минулому навчальному році. І ми наголошували на тому, що жодним чином не можна виокремлювати дитину серед інших дітей, тобто так звані дошки пошани, про які зараз багато у чому багато про них говорять. Тобто досягнення дитини – це досягнення дитини. І порівнювати її з іншими дітьми немає сенсу. Нововведенням це буде збільшення заробітної плати. 27 закладів загальної середньої освіти, 24 заклади дошкільної освіти, 3 професійно-технічні заклади та єдиний ліцензований приватний заклад середньої загальної освіти «Гірчичне зерно» у мікрорайоні Боздож. У 2019-2020 році в Ужгороді працюватиме 55 закладів освіти. Таку мережу затвердили на засіданні виконкому Ужгородської міської ради 30 серпня. Також ми просимо затвердити 139 груп продовженого дня. І в закладах загальної середньої освіти затвердити кількість класів 554, в них 16 277 учнів, та дошкільних закладах 211 груп і відповідно в них 5403 дитини.
Понад 164 тисячі закарпатських школярів розпочнуть навчання із понеділка у 663 закладах загальної середньої освіти краю. Минулого року за новою системою у Закарпатті навчалося понад 18,5 тисяч першочків. Цього року у перший клас піде майже 17 тисяч 800 учнів. Облаштовано нові засоби навчання. Школи були забезпечені партами, дошками, мультимедійними комплексами. Було кожен, практично 761 заклад, отримав багатофункціональний пристрій, ламінатор і до нього прилади, з якими вчитель може працювати, використовувати в повсякденній роботі. За програмою нової української школи навчатимуть учнів початкової ланки понад 1000 спеціально підготовлених педагогів. Насамперед змінився зміст і форми навчання. Ми перейшли на так званий компетентнісний підхід. Це коли ми вчимо дітей не заради отримання знань, а заради практичних навичок, які вони можуть використати у своєму повсякденному житті. Ми виховуємо патріота, ми виховуємо інноватора. Про реалізацію децентралізаційної реформи у освітніх закладах розповіла представник Перечинської ОТГ. В умовах децентралізації можу сказати лише одне. Нам зручно працювати і дуже добре, тому що на місці у нас є 6 шкіл і 6 закладів дошкільної освіти. Навчається у школах 1500 учнів. Допомагає місцева влада на місцях організовувати освітній процес і покращувати матеріально-технічну базу. Зупинилися і на проблемних питаннях. Зокрема, з 2016 року в освітню субвенцію не входить фінансування працівників технічного персоналу закладів освіти та енергоносіїв. Об'єднані територіальні громади змушені фінансувати оці видатки на школи з своїх власних надходжень. З одного боку, можливо, це і добре, тому що це стимулює до енергоефективності, а з іншої сторони, це накладає нові, так би мовити, такий прес на сам бюджет об'єднаної територіальної громади. Що стосується фінансування, кошти освітньої субвенції цього року спрямували вже безпосередньо на місцеві органи управління освіти. Приділили увагу і перспективам, адже якщо інші регіони вже на другому етапі децентралізаційної реформи, то Закарпаття поки на першому. Проте фахівці вважають, процес пришвидшиться, адже перспективний план вже підписаний і незабаром зміни торкнуться районних органів влади. Оця вертикаль буде опущена напряму в об'єднані територіальні громади. І ми думаємо, що ця відповідно така вертикаль вже формується, тому що ясно, що міністерська і департаментська вертикаль мусять бути методичні. І ми бачимо, що акцент в усьому буде перенесений на об'єднані територіальні громади. Нові стандарти освіти повинні бути прив'язані до потреб освітнього простору та, власне, потреб дітей. І не втратити, а навпаки, зберегти переваги освіти до реформування та не допустити реалізацію невдалих проєктів сучасної. До прикладу, об'єднання всіх природничих наук в один предмет, а от профілізація у старших класах сьогодні на часі. Має бути базовий рівень, має бути вимоги до цього базового рівня і до фізики, і до математики, до всього. Інакше губиться смисл. Ну, ясно, що діти йдуть і там, де їм легше, вони ще свідомо не приймають рішення. Кожна громада повинна розробити стратегію майбутнього освітнього простору відповідно до стратегії розвитку ОТГ. Є вже й першопрохідці у цьому напрямку. Розробка цієї стратегії освітньої нам дуже допомогла в цьому плані. Тому і ми пришвидшили про створення опорної школи, бо якраз назріла та проблема, яка була підтверджена тим всім, що саме опорна школа має існувати у місті Перечин. Шлях реформування завжди тернистий і освітній галузі, зокрема. Проте зміни неминучі. Головне, щоб у результаті споживач отримав якісні освітні послуги та можливість розвитку здібностей і особистості.